Обмін земельної ділянки на вулиці Конякіна, 15, та погодження оренди землі малим підприємцям. Такими були одні з ключових питань, які розглядали на засіданні постійної комісії з питань земельних відносин та земельного кадастру Луцької міської ради. В комісії кажуть, погоджуватимуть оренду не кожному. Новий поворот у справі боротьби за прибудинкову територію, яка знаходиться на вулиці Конякіна, 15 у Луцьку. Зараз цей шмат землі виявився у приватних руках, які планують збудувати там церкву. Мешканці багатоповерхівки проти. Люди написали звернення на різні депутатські комісії Луцькради, зокрема на земельну. Вони просили депутатів розглянути можливість обміну цієї земельної ділянки. Однак на комісії їм пояснили, це неможливо, бо з таким проханням до них може звертатися лише власник цієї території. Втім, навіть тоді таке рішення проблематичне. Можливий обмін ділянок тільки, якщо є потреба, соціальні потреби міста. І в даному випадку це визначено генпланом і містобудівною документацією міста. Тоді тільки можливий обмін земельних ділянок за згодою безумовного власника і за рішенням відповідно сесії Луцької міської ради. В даному випадку інших земельних ділянок, які знаходяться там, на які можна було б обміняти, при цьому врахувати соціальні потреби, немає. Частково спірним питанням під час засідання стало погодження підприємцям оренди землі, на якій облаштовані торгові приміщення. Мова йде про магазинчики на зупинках громадського транспорту. Розміщувати їх можна лише з дозволу міської ради. Ми сьогодні вчергове прийняли рішення, які не в охайному вигляді безпосередньо рекомендували двом об'єктам терміном на рік, де дана рекомендація буде запропонована на сесії. І один об'єкт шляхом голосування не був підтриманий у зв'язку з тим, що як аргументація членів комісії, що він в неналежному стані. Водночас в комісії запевнили, тих підприємців, які дбають про охайний вигляд майна та покращують благоустрій міста, в міській раді будуть підтримувати. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.